зареєстрували всі магазини в центрі. Ну, тут у нас магазини, аптека, і ходили стріляли, і на машинах їздили стріляли, і людей. Встигли зачистити сміття вулиці, багато чого навести лад, як то кажуть. Саме те, що зробили, ми дуже вдячні за це, як керівникам керівництву Полтавської ОВА, так і тим, хто сплачував це.